Чи буде «Рамштайн 4» і що нам чекати найближчим часом від виконання того, про що домовилися? Буде, думаю. Якщо якби буде також процес гальмуватися, росіяни будуть нарощувати, провокувати. Другий фронт в Білорусі, наприклад, відкриють. Ще які-небудь провокації. Я з ними багато жив, служив і вчився. 50-50, 50 Радянському Союзі, 50, слава Богу, в незалежній Україні. І знаю, що вони себе представляють. Там, де ми не сформуємо сили, міцні позиції спільно з нашими союзниками, там скрізь зайде Росія. Буде провокувати, підривати, розповсюджувати і так далі. Це імперська держава. І Путін нічого з цього не залишив. До останнього свого подиху він буде це просувати далі вперед. Ще коротко, будь ласка, «Рамштайн» – це об'єднання більш як 50 країн. Але чуємо ми про лідерів, про тих, хто грає там першу скрипку. Чому ми не чуємо про більшість тих, хто взяв участь у «Рамштайні»? Тому що сили не ті в цих країнах, тому що бояться Путіна, тому що в зв'язку з цим, якщо навіть допомагають, намагаються це робити тихіше, скромніше і так далі. Але нам навіть в такому сенсі потрібна і така підтримка. Хоча суттєво важким озброєнням, технікою, фінансами і санкціями, безумовно, ще більше потребує наша країна.